Арт-пікнік Слави Фролової запрошує з 8 по 10 серпня на фестиваль кави, солодощів та музики. Найсмачніша кава, тістечка, макини, макаруни, кулінарні майстер-класи, лате-арт, зустрічі з відомими кондитерами, фотосушка, буги-буги, вечірка, просто небо, хендмейд, дрес-кросінг, жива музика на двох сценах, дитячий майданчик «Піксель», галереї, відкриття еротичної виставки та кіно. Вхід вільний, Київ, ВДНГ, деталі та розклад на сайті artpicnic.org.